Кров – найцінніше з того, що людина може дати іншій людині. Саме тому День донора присвячений в першу чергу людям, які здають свою кров заради спасіння здоров'я чи життя інших. Крім того, це свято для медиків, які збирають дорогоцінну кров та контролюють стан здоров'я донорів. Один із таких – лікар Юрій Джура, який погодився розповісти про саму процедуру переливання крові та її безпеку. Абсолютно безпечна здача крові, тому що це робиться все операційний, одноразовим матеріалом, який стерильний. Кров здавати може людина від 18 років, яка є здорова кров, якого є безпечна. Тобто людина не хворіла жовтухами, Б, С, і СПІД, сифіліс, і туберкульоз, і інші хвороби. Кров можна здавати до 60 років. І саме вік продуктивний – це є від 20 до 40 років. Перший раз, коли беремо, як правило, 250 мл. 350 мл – це є рентабельно для нас, і 450 мл – це є вже доза разова. На сьогодні в Хмельницькій області є кілька заслужених донорів, які вже більше сотні разів здавали кров. Про те, що спонукає долучитися до благодійної справи, нам розповів досвідчений донор Юрій Єрмалаєв. Так склалися обставини, що 11 травня 68-го року я вперше раз запам'ятав. Я з тих пір здаю кров регулярно. Дуже приблизно, я підрахував, 12 чи може більше відер крові, отак. Да. Десь 120, може, 130 літрів. Я розумію, що людям потрібна кров. Якщо не будемо ми здавати, то де, звідки її брати? Тетяна Збараш, Андрій Храбус для інформаційного випуску.